Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбол осиротів. Помер його король. На 83-му році пішов в життя триразовий чемпіон світу у складі збірної Бразилії Пеле. Останнім часом він знаходився в одній з лікарень Сан-Паулу, де отримував паліативну допомогу на фоні прогресуючого раку, який спричинив проблеми з нирками та серцем. Президент Бразилії Жаїр Болсонару оголосив триденну жалобу після смерті легендарного футболіста. Глава держави звернувся до його родичів та висловив співчуття, а також додав, що Пеле відкрив Бразилію для усього світу. Свої співчуття родині Пеле також висловили багато зірок світового футболу, серед яких і Андрій Шевченко та українські клуби «Київське Динамо» і «Донецький Шахтар». Дедлайн для прийняття рішення щодо переходу Російського футбольного союзу – 31 грудня. Це питання обговорювалося на попередньому засіданні виконкому, яке відбулося 23 грудня, але прийняття остаточного рішення було перенесено. Через російську агресію проти України усі російські клуби та збірні відсторонені від міжнародних турнірів. Тим, як стало відомо, щойно рішення про вихід з УЄФА і перехід до Азіатської конфедерації футболу не прийнято. Наразі створено робочу групу, яка обговорить усі варіанти та винесе рішення до березня 2023 року. Росія хоче перейти в Азію, щоб брати участь у відборі до чемпіонату світу 2026, але ФІФА зараз не гарантує російській збірній можливість проведення офіційних матчів. Виконком Федерації баскетболу України розглянув питання щодо звернення до ФІБА стосовно включення українки олімпійської чемпіонки, дворазової чемпіонки Європи Марини Ткаченко до залу слави ФІБА. Влітку минулого року в зал слави ФІБА першим з українців був введений олімпійський чемпіон Сеула, колишній гравець NBA і екс-президент Федерації баскетболу України Олександр Волков. З гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя, усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен, стріт-воркаут» розпочалася традиційна зимова атестація, що і вкотре провела воркаут-академія. З гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя, усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен, стріт-воркаут» розпочалася традиційна зимова атестація, що і вкотре провела воркаут-академія. Іспит зібрав дітлахів, юнаків та дівчат 4 вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося 8 років, до 16 і старших. Усі вони не вирішували якихось турнірних завдань, не боролися за кубки і медалі. Кожен з них у першу чергу змагався сам з собою, звітуючи таким чином, чого вдалося досягти за минулий своєрідний семестр занять. У свої 14 років Мирон Шепачов долучився до них після того, як вже встиг спробувати сили у боротьбі. Хоча відверто зізнався, що на той момент йому було складно навіть одного разу підтягнутися на перекладині. Нині він вже має можливість похизуватися власними здобутками і разом з іншими однодумцями та прихильниками цього руху підвести чергові проміжні підсумки тренувань. Коли я приходив в воркаут, я майже не вмів підтягуватися. В итоге зараз я можу і підтягуватися більше 20 разів. Воркаут мені подобається тим, що тут ти можеш показати себе. Потому что когда я занимался борьбой, там мне не так сильно нравилось, не было такого, как увлечения. А тут как мне... У меня все по душе, и подтягивания, и брусья, и всякие трюки. Я люблю воркаут. Мы подводим итоги уходящего года. В принципе, я всем лично я доволен, и другим тоже нравится. По поводу того, чего я добился... Ну, я больше добился, наверное, более динамических элементов. Стараюсь набрать массу, но выходит тяжеловато, но стараюсь, не сдаемся. Главное, чтобы быстрее закончилась война, поэтому слава Украине. Перебігом подій атестації залишився задоволений і керівник воркаут-академії Гаураннітай Шуліка. Серед іншого він зазначив, що кожного разу вона підсумок зробленого. В першу чергу, звісно, для тих, хто безпосередньо займається атлетичними вправами, так і для їхніх найпалкіших уболівальників-батьків, які тішаться тим, що діти приєдналися до руху здорового способу життя, зростають сильними, міцними, загартованими. Це головний підсумок року, це дає нам змогу і саме для учнів, і для їх батьків передивитись, який прогрес вони отримали за півроку тренування з літа або за повний цикл повного року. Тому їх змагання – це контрольна робота, як хто старався і як хто готується до наступних змагань. Безумовно, війна вносить свої корективи, і ми можемо побачити, що кількість учасників сьогоднішня – це більше половини абсолютно нові учасники, які перший раз приймають участь. І, звісно, для них прогрес, не дивлячись на те, що вони не займались рік, два або три, найбільший. Бо коли людина починає тренуватися, це саме перший період від нуля до 10-5, найперших, вони найпомітніші. Ті, хто займається 2-3 роки, для них навіть зробити там рекордні додаткові 2-3 повторення
іноді важчі, ніж новеньким. Тому, звісно, ми бачимо, що прогрес іде, звісно, через блекаути, через ще коли був ковід-локдаун. Не дивлячись на це, учні продовжують прогресувати, бо тренери про це піклуються. Наставники разом з підопічними проаналізують результати чергової атестації, зроблять висновки, накреслять плани подальшої роботи. Зрештою, усі вони на 100% впевнені у тому, що вкотре невдах тут не було. Учасники іспиту власним прикладом знову, ентузіазмом, бажанням научно продемонстрували, що продовжують інтенсивно не тільки розвивати і розбудовувати воркаут, але і научно демонструють можливість кожному стати красивим, здоровим, впевненим у собі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.